Дорогі першокурсники, ви стали студентами. Починається зовсім новий етап вашого життя. Ми раді, що ви обрали для навчання саме Одеський національний медичний університет. Як колишня студентка нашого університету, хочу сказати, що вам дуже пощастило. Вчити вас будуть чудові викладачі, доценти, професори, академіки, які є лікарями з великим досвідом. Вони стануть вашими наставниками, передадуть вам свої знання. Навчання буде нелегким. Ви будете крок за кроком долати складні науки, без яких неможливо стати справжнім лікарем. Але той, хто поставив перед собою цю благородну мету, здолає всі перешкоди. Разом з тим, перед вами відкриється новий, цікавий світ, знайомство з новими друзями, однокурсниками, які будуть близькі вам за інтересами і прагненнями. Буде різноманітна суспільна робота, заняття спортом, подорожі, щасливої дороги у великий світ медицини, відмінних оцінок, незабутніх подій. Нехай здійсняться всі ваші мрії!